Овочі дорожчають. За даними аналітиків, картопля додала в ціні на 20% у порівнянні з минулим тижнем. Дивують українців і ціни на огірки. Останні взагалі втричі здорожчали у порівнянні з минулим роком. В чому ж причина? Яких цінників чекати далі? Поговоримо про це з нашим гостем у студії Олег Пензин, виконавчий директор економічного дискусійного клубу. Вітаю вас, пане Олеже. І вас також вітаю ще раз. Пропоную з цифр почати, таких більш загальних, сухих. Інфляція в Україні, за даними Держстату, прискорилася до 2,2% у червні. Хоча зростання цін у травні, порівняно із квітнем, всього 0,6%. От поясніть нам, інфляція і ціни на продукти – це ті ж самі відсотки орієнтуватися, чи як вони взаємопов'язані? Дивіться, інфляція – це індекс росту споживчих цін. Ну, тобто, по великому рахунку, знову ж таки, рік до року воно більш показове. Ну, тобто, коли ви порівнюєте ціни минулого року, аналогічної дати, з цінами цього року. Місяць до місяця, коли рахується, ну, от ми маємо зрозуміти, наскільки от за місяць це змінилося. Але цілком ймовірна ситуація, що, наприклад, рік тому ціни були або дешевші, або дорожчі. Тому ви сказали зараз місяць до місяця, от у нас цифри, наприклад, там червень до червня, у нас 4,8% інфляції. Що це означає? Що споживчі ціни у нас збільшилися на 4,8%. Всього лиш. Причому треба розуміти, що в цих споживчих цінах там же ж не тільки продовольча корзинка. Там же ще й послуги, ще й товари довгострокового використання. І коли ми з вами знаємо, що у нас 1 червня пішли ціни на електрику, вони лягли в ту інфляцію. Тобто питома вага електрики от в тих інфляційних розрахунках піднялася. Як наслідок, 4,8 – це з рахуванням підняття цін на електрику, а вони скочили непогано. Продовольча корзинка змінилася не дуже сильно. Тому, більше того, у нас є такі продукти харчування, які по відношенню до минулого року дешевші, ніж були минулого. Ну, дивіться, цукор, він зараз росте, але все рівно. Олія дешевша трошечка. Ну, яйця, не будемо говорити, ясно, вони поки що ще дешевші. Там є певний резерв підняття ціни, і все це буде безперечно коригуватися, виходячи із цьогорічного врожаю, тому що він буде гірший за минулий рік. У нас, взагалі, минулий рік був дуже хороший з точки зору врожайності. Ну, як я кажу, Бог любить Україну в 23-му році. В 23-му році мали дуже велику хорошу врожайність. Ми на 10% менше посіли посівних площ порівняно з 22-м, а зібрали практично на 8% більше врожаю. Ну, тобто була більша врожайність. Цього року, на жаль, ситуація буде гірша і до тих посух, що були, до тих аномальної спеки, що була в липні місяці, прогнозувалося там на мінус 8 мільйонів тонн, зараз ще додалося ще мінус 2 до тої цифри. Що тут треба знати? Треба знати те, що за жодним чином це не вплине на забезпечення українців продуктами харчування. То, що ми з вами там щось зменшуємо, дефіциту не буде. Зменшується експортний потенціал. Менше зможемо вивезти, менше зможемо продати. Але то, що от всередині країни продуктів буде вистачати, це 100%. Ми практично на, рахуйте, 93% споживчий кошик вирощуємо на нашій території. Веземо на сьогоднішній момент рибу, так є, екзотичні фрукти. Ну, поки що банани ще на ялинках не ростуть, але безперечно, якщо буде спека, там все може бути, але поки екзотичні фрукти їдуть, тим більше банани займають достатньо великий сегмент в нашому споживчому кошику. І на них ціна не дуже зростає. Але от поясніть, ви сказали, що експорт буде менший, хоча мені здається, що навпаки, аграрії зацікавлені на експорт продати більше, тому що, по-перше, це за долар. По-друге, попит є. І от саме ця зацікавленість, вона не стане загрозливою для внутрішнього споживача? Ні, дивіться. Я не говорю про те, що там держава чітко регулює ті речі. Є і Міністерство аграрної політики, і Міністерство економіки. Там є відповідний контроль за цими речами. Є спеціально навчені спеціалісти, які за цим дивляться. Я про це не говорю. Я говорю про те, що у нас з вами є
підприємства, переробники аграрної продукції, які забезпечують внутрішній ринок. Вони мають довгострокові угоди з постачальниками. Це стосується і хлібзаводів, це стосується виробників, переробників молочної сировини, м'ясної. Ну, тобто оцей весь комплекс, він працює і він має довгострокові контракти з виробниками. Тобто там вони забезпечують внутрішній ринок, вони слідкують за цими речами, і у нас з вами продовольство буде. Безперечно, від загального обсягу врожаю залежить ціна того, що буде по результату. Але, ну от, щоб ми розуміли, починаючи з 2019 року, є така міжнародна організація FAO, Міжнародна організація продовольства. Вона кожен рік опубліковує індекси споживчих цін на продовольство. Так ось, з 2019 року ціни на продовольство знижуються в світі. У світі, а в Україні? В Україні, ну, якщо ми з вами реально подивимося, чуть-чуть, то у нас за рік продовольчий кошик практично не змінився в ціні. У нас щось виросло в ціні, але є продукти, які дешевші. Тобто в цілому, ну, олія дешевше, яйця дешевші, цукор дешевший, борошно в тій самій ціні, ну, тобто основні речі. Ну, тобто коли ми беремо продовольчий кошик українця, там ріст менше 1%. Червень до червня, червень 23 до червня 24 року. Так що тут якраз... Тоді зернові. Якщо буде посуха ще, якщо такий найгірший сценарій ми розглядаємо, так, менший врожай, то в яких продуктах відобразиться це у зростанні цін? Це мається на увазі хліб чи щось інше? Ні, ні, дивіться. Ми ж, коли з вами говоримо про зернові, це і кормова база. 70% вартості яйця – це комбікорм. Всі про це знають. Тобто яйця подорожчують? Ну, яйця зараз дешевші, вони в будь-якому випадку мають тенденцію для здорожчання. Однозначно молочка. Більше того, на які сегменти ринку серйозно впливають, наприклад, відключення електричної енергії. Та? Є такі види переробки аграрної продукції, які достатньо серйозно залежать від охолодження сировини. Ну, от молочка, наприклад, точно залежить. І коли відключається електрична енергія, то молокопереробні підприємства серйозно страждають. Чому? Тому що, ну, зібрання молокосировини – це раз, там має бути охолодження. І, по-друге, після переробки доставки цієї продукції до нас з вами. Це ж все рівно йде через охолодження. Якщо там є певні проблеми, або включається, наприклад, генератор. Кіловат-година вироблена з генератора там в 2,5 рази дорожче, аніж з мережі. Тобто все це лягає в ціну продукції. Поки що ми це не дуже відчуваємо, тому що зараз є період достатньо дешевих цін. Взагалі, літо – це дефляційний період, коли ціни не ростуть, а знижуються. І по великому рахунку воно так зараз і є. І десь до кінця серпня ми будемо сидіти в дуже комфортних умовах з точки зору цін. Ну, на жаль, м'ясо ти заздалегідь не купиш і не заморозиш, тому що ти не знаєш, чи буде в тебе електроенергія. До речі, ну, так я теж ж не заморозить. Так, живемо одним днем, як то кажуть, в моменті. М'ясо. От про м'ясо хотіла спитати вас. Оці всі чинники, електроенергія, спека, як вони впливають на ціну? Як ви оцінюєте зараз і що восени чекати? Дивіться, ми з вами весь час говоримо про ціну. Є друга сторона – це наші з вами доходи. Тобто, коли ми з вами йдемо на ринок, ми з вами дивимося не стільки на ціну, а скільки ми можемо купити. Тобто, в дійсності, нас цікавить з вами не скільки в нас грошей в кишені, а скільки за ті гроші ми можемо купити умовних буханців хліба. Це те, що називається купівельна спроможність. Так от, коли ми з вами говоримо про купівельну спроможність українця, то в цьому році, дякуючи тому, що відбулося два рази індексація мінімальної заробітної платні, там провели індексацію пенсій, там підвищили соціальні стандарти. Ну, от ніби ситуація більш-менш тримається так серединки. Коли ми з вами дивимося на наступні роки, ну, наприклад, 25-й, там у нас по бюджетній декларації не очікується індексація соціальних стандартів. В той же час інфляція буде закладатися порядку 10%. Міністра фінансів ми чули так. Так, це є певні питання. Коли ми з вами говоримо про цей рік, до кінця цього року, безперечно, осінь нам принесе збільшення цін. Однозначно. Невелике. Наскільки? Ну, дивіться, є різні прогнози. Буде достатньо багато залежати від того, що у нас буде з врожаєм. Вже на сьогоднішній момент ми бачимо, як спека відіграла на пізні сорти овочів, наприклад. Та? Ну,
Ми знаємо ситуацію з огірками. Вони так, ми з вами перед тим, як закінчився сюжет, ми з вами говорили, що вони золоті. Так. Топ! Пішли огірки, та в ціні дуже сильно по відношенню до минулого року підскочила молода капуста, це правда. А з чим це пов'язано? По-перше, менше виробили, по-друге, аномальна спека, яка привела до того, що менше є пропозиція на ринку. З помідорами ситуація трошки легша, хоча вони теж постраждали, вони аж біліли на грядках. В чому є питання? В тому, що достатньо великий імпорт іде помідорів. У нас достатньо багато томатів, які йдуть у нас з Туреччини традиційно. І вони трошки балансують ринок. Хоча наші помідори українські з відкритого ґрунту сьогодні можна там за 22-23 гривні кілограм взяти. Однозначно. Хоча пропозиція на ринку на любу кишеню, там від 30 до 70, до 80 гривень кілограм. Тобто з помідорами ситуація максимально насичена на любу кишеню. З огірками трошки ситуація гірша. Ми вже говорили про капусту, ну і виноград. На сьогоднішній момент демонструє достатньо велику ріст цін. Все останнє поки більш-менш тримається в цінах навіть дешевше, ніж минулорічні. Хоча ще раз говорю, нас в серпні місяці чекає спека ще, так що вона теж, напевно, відіграє певний результат. Ну і десь ближче до осені ми з вами побачимо, що у нас буде з картоплею, тому що це основний хліб українця, якщо відверто. Ми багато посадили, подивимося, що вдасться зібрати, наскільки це буде і як це буде впливати на ринок. Ну і ще раз говорю, стримуючим фактором для росту цін на багато продукції є наші з вами доходи. Тобто, безперечно, кожен виробник хоче продати дорожче. Але він продасть саме стільки, скільки ми з вами готові заплатити. І оце готовність заплатити якраз і є мірилом реальної ціни. Ви радите все ж таки йти на ринок і торгуватися? Я правильно розумію? Ні, ну дивіться, у нас же ж є різні категорії громадян. Та? Є так. Категорії громадян, які там нічого не запасають, вони живуть з супермаркета, на тиждень йдуть, беруть кілограм картоплі, там все, що їм треба, і вони повністю задовільняють себе, такий класичний містянин. Є люди, які мають можливості щось запастися, зробити закрутки. До речі, зараз самий час закруток, будемо відверті. Так. Якраз це от люди, які мають там якісь присадибні ділянки, родичі в поселах. Ну, тобто вони мають можливість якось економити свій споживчий кошик і, безперечно, зробити якісь різноманіття під Новий рік. Там. В них інакша ідеологія, інакша філософія. Ну і люди, які живуть в сільській місцевості, вони, по суті, повністю себе забезпечують тим, що вирощують самі. Так що в залежності від цього і витрати на споживання, в залежності від того і різноманіття столу. Ну, тобто абсолютно різні речі можуть бути. Погодні умови, енергопостачання, ще третій чинник війни – це робочі руки, це чоловіки, які мобілізовані на фронт, які пішли добровільно на фронт, тобто і підприємства. І я навіть вже стикалася так, звертаючись там в певні фірми, і коли я знаю, що там добре надають послуги, але вони кажуть, ми вже цим не займаємося, тому що немає кому займатися. От як це б'є по бізнесу середньому, малому? І як це впливає на економіку? Ну, то б'є. Про що можна говорити? До чого може призвести? Які втрати? В чому? Ой, слухайте, я на всіх ефірах, де тільки можу, кажу народним депутатам, винісіть нарешті на перше читання економічне бронювання. Тому що, ну, важливе це питання. Ну, може, комусь це не подобається. Але ми маємо з вами розуміти, бізнес тут має працювати. Але тут чула думки військових, і я розумію, чому, можливо, не вносяться цей законопроект, тому що воно дуже чутливе. Які, ну, і ставлення військових теж таке певне. Дивіться, ми з вами маємо проблеми із забезпеченням коштами безпеки оборони. Правда? Півтрильйона грошей. Цифри, які озвучені народними депутатами, озвучені міністром фінансів, ті гроші, ну, точно не будуть перекриті за рахунок збільшення податків. Ну, там максимум 130-140 мільярдів, якщо то все, що зараз планується, буде погоджене. А останні за рахунок чого? І як наслідок що може бути? Ну, дивіться, сьогодні тобто в бюджеті ми маємо бути, як дорослі люди, готові. Дивіться, і сьогодні в бюджеті стоїть 1,7 трильйона дохідна частина бюджету. Так. Дохідна. Видаткова 3,3. З тих 1,7 ще не вистачає півтрильйона для безпеки оборони, тому що ті гроші йдуть всі на війну.
тих 1,7, про які ми з вами говоримо, це гроші умовні. Чому? Тому що їх треба ще заробити і з них треба сплатити податки. Заробляє їх бізнес. Якщо в бізнесі не буде робочих рук, будуть проблеми. Ми ж розуміємо це з вами. І ну, сильний удар, безперечно, мобілізація вдарила і по аграрному сектору. Ми знаємо, наприклад, що робиться в фермерських господарствах, що виробляють м'ясо. Там є проблеми, люди навіть відмовляються від молодняка там свиней, тому що ну нема кому обробляти. Жінки, і це означає, от жінки не тягнуть на своїх плечах ті речі. Є такі, да, так, специфіка своя. І тут ми можемо прийти до того, що чи може бути все ж таки дефіцит якихось ні, продуктів? Дефіцит продуктів не буде, тому що ми завжди це сьогодні робимо з достатньо великим запасом. У нас на сьогоднішній момент всього вистачає. Інше питання, що завжди буде співвідношення того, що є в пропозиції, з того, що ми можемо фізично оплатити. І від того буде залежати динаміка цін. Поки що ситуація прогнозована, і вона більш-менш зрозуміла. Ми не прогнозуємо великого росту цін. І ще раз говорю, я погоджуюся з урядом, який закладає на наступний рік 10% інфляції, при тому, що там, напевно, будуть зростати ціни на енергоносії для населення. Так воно, напевно, і буде. Це от цільова, так би мовити, мета. Так. З нового року? Так, я про 25-й рік говорю. Тоді хочу ще спитати традиційні обов'язкові питання кожної розмови. Долар, рівень, на якому ми до кінця, недалеке майбутнє, а до кінця року, чи будуть стрибки. Ось. І акциз на паливо, чи зросте і паливо? Ну, дивіться, акциз на паливо, він вже проголосований, він з 1 вересня буде, плюс гривня до ціну літра нафтопродуктів, ну, бензинів. По дизелях трошки буде більше, але все рівно це не та цифра, яка може суттєво змінити на сьогоднішній момент ну, вартість логістики, припустимо. А логістика – це ті самі продукти, товари? Ті самі товари. Продукти, так. Тобто тут я не вбачаю якихось дуже великих речей, тим більше ми є дуже сильно залежні від вартості ресурсу, який ми закупляємо в Європі. Тобто якщо ціна на світових ринках на нафту піде вниз, а вона має тенденцію йти вниз, і, напевно, вона перед виборами у Сполучених Штатах Америки точно піде вниз, тому що від цього залежить приязне відношення американського виборця до діючого президента. Ну, теж ж політика велика, маємо розуміти. Якщо там піде ціна вниз на ресурс, відповідно, ціна, базова ціна бензинів і дизелів, там, де ми закупляємо на сьогоднішній момент в Європі, вона буде дешевша. То ми, може, навіть і ці цифри по великому рахунку і не побачимо. Я завжди привожу приклад, а чи пам'ятаємо ми, скільки коштувала літра бензини, от чисто умовно там в червні місяці 22-го року, в якому не було там жодної копійки податку на додану вартість і акцизу. Угу. Пам'ятаємо? Ні, я пам'ятаю, 52 гривні. Сьогодні ми маємо скільки? 58. При тому, що там 20% ПДВ і весь акциз. Та ще й підвищується зараз. Це говорить про що? Про те, що тоді ресурс був дорогий, зараз ресурс дешевший. І це дало можливість, по суті, ми знаходимося от в окресі 50-60 гривень за літр, от ми от рухаємося. Хоча в реальній дійсності там, ну, 20% ПДВ додалося. Тому я не думаю, що тут буде воно дуже суттєве. Там. А коли ми з вами говоримо про долар, ну, в прямому сенсі у нас ринок дуже керований. Стабільний. Так. Гривня буде чому? Стабільною, я так, так розумію. Чому? Тому що в нас найбільшим продавцем вливання валюти є Національний банк України. Ми ж це розуміємо теж з вами. Більше того, ми беремо з вами бюджет на 2024 рік, який був прийнятий минулого року. Дивимося макроекономічний прогноз, який закладений в бюджет. Там стоїть середньорічний курс 47. Якщо в початку року ми мали курс там десь там 39 з хвостиком, там. Ну, я зараз 41,5, зараз десь усередине. Ну чому 41,5? Зараз я називаю ринковий. Офіційний курс Національного банку України на сьогоднішній момент навіть менше, ніж 41. Ну, я орієнтуюся на ринковий, як і реальний. Слухайте, я чесно вам скажу, от я от зараз йшов на ефір, я подивився, прошу, будь ласка, далеко не треба бігати, здати долар сьогодні можна навіть дешевше. Ну, тобто пропонується, та спред є, там різниця між покупком і продажем. Але у вас візьмуть долар сьогодні там, ну, по 40,90, по 40,85. Підіть, здайте дорожче.
От, ну, це от реалії. Якщо на початку року ціни були, ну, долар коштував там дешевше, ніж 47, то кінець року, ну, напевно, це буде там 42, там, 42 з половиною, десь приблизно в цих межах. Так що вийшло середньорічний 47. То так воно і буде. Пане Олеже, я дякую за те, що ви сьогодні прийшли, за цікаву розмову. Наступна тема, я вже знаю, яка буде, це енергоносії. Так що побачимося. Гостем студії був Олег Пензін, виконавчий директор економічного дискусійного клубу.